Слава Україні, пані та панове! Сьогоднішній наш протанглізм дуже поширений. Складається він всього-навсього із трьох букв. На жаль, ті три букви в тому слові свідчать про те, що українці зовсім не туди рухаються. А рухаються вони весь час в чуже. Тому ніколи не мають добробуту тут. Отже, про який англізм цього разу йдеться? Англізм топ. Надзвичайно поширений в інформаційному просторі. І найсмішніше, що поширений у тих контекстах, які вчать, знаєте нас чого? Вони нас вчать, як говорити правильно українською мовою. Власне, ті, які вживають цей англізм топ. Я вам наведу, бодай би, два найпоширеніших приклади. Топ 10 лексичних помилок української мови. Навчають нас після ЗНО. А далі навчають ще страшнішого. Топові лайфхаки української мови. Експертка, чуєте? Експертка розповіла про секрети грамотної мови. І поки ця експертка, здається, на Суспільному розповідала нам про секрети грамотної мови, то сама вжила таку кількість помилок, що бодай би цій експертці експерткою не бути. Наприклад, каже ця експертка, є такий лайфхак для тих, хто виступає публічно і не має великого досвіду. Коли підготуєте свій спіч, то маєте прочитати її кілька разів. І це каже експерт з української мови. І заголовок цього експертного незнання української мови такий – топові лайфхаки. Замість найкращі поради. Невже це не зрозуміло? Невже це не працюватиме? Невже це не влучно? Невже це не те, що нам треба? Коли просто сказати легко. Найкращі поради вступникам для написання ЗНО з української мови чи з української літератури. Але, як завжди, ми заходимо з вами в англійську мову, вчимо паралельно англійську і українську, а крім англійської зазираємо ще й іншу, бо ми завжди з вами заходимо в етимологію слів. І ось, коли ми беремо перекладний словник англо-український, то читаємо, що в англійській мові слово «топ» і багатозначне, і омонімне, і різночастинно-мовне. Тобто, перше значення як іменника цього слова – це верхівка, вершина, верх, вершечок, маківка, яке розкішне українське слово «маківка». Друге – верхня частина і верхній кінець. Третє – це шпиль і купол. Четверте – це найвищий ступінь. П'яте – це найвищий ранг, високе становище, перше місце. Шосте – це людина, яка посідає високе становище або перше місце. Це найкраща, відбірна частина чогось. Зверніть увагу на цей розкішний український відповідник. Відбірна, який утворений від інфінітива «відбирати» способом усічня. Не випадково Донцов казав, що нація народжується не з вибору, а нація народжується з добору. А слово «добір» і слово «відбір» – власне синонімні у цьому контексті. Восьме – початок, ранній етап. Дев'яте – голова. Десяте – жмут волосся. Одинадцяте – плюралія тантуп, тобто лише множина в англійській мові, у нас це тільки однина – бадилля. Дванадцяте – перо цибулі, наприклад. Уявляєте, яка кількість значень цього слова з трьох букв і звуків в англійській мові. Крім того, топ вживають в англійській мові, звичайно, і як дієслово. Ми вже звикли до такої частиномовної омонімії в англійській мові. Це і зрізати верхівку, це і досягати вершини, це і бути вершиною. Височити, зверніть увагу на цю форму. Височити і увінчувати. Увінчувати перемогу, врешті-решт. Бути на чолі, переважати, бути першим, перевалити, перестрибнути, підживлювати, як термін сільському господарстві, наприклад, посіви підживлювати, розмовне, відтинати голову, знеголовлювати. Хоч перекладний словник подає із префіксом «обез», який я, звісно, рекомендувала би уникати у нашій мові. Не обезводнювати, а зневоднювати. Не обезлюднення, а вилюднення. Отже, за різними джерелами, це слово із трьох букв «топ» насправді не є англійського походження, а сягає воно голландського. І в голландській, голландського, а той ж і німецького, в німецький «зов», що пов'язаний все-таки із голландським словом «саміт». А «саміт» з англійської означає те саме «верх», «вершина», «гребінь». Ще одне етимологічне джерело чітко нам вказує, що це запозичення із голландської мови, означає верхівка, кінчик і щогла. Виникає запитання, чи це голландське топ,
чи німецьке топ, яке в англійську потрапило, кажуть, 1100 років тому, наприклад, чи це голландське топ якимсь способом пов'язане із нашим прекрасним дитячим топ-топ, а тобто з інфінітивом топати. І що ми тут маємо у нашому словникові? У нашому словникові ми бачимо, що інфінітив топати характерний для різних слов'янських мов. Наприклад, московській мові. Це, звісно, не слов'янська, але зробимо зіставний аналіз із цією мовою. Топать, білоруське, топаць, польське, топотаці, дрижати від страху. Чеське, топаті, крокувати, верхньолужицьке, топотаць, тупати, болгарське, топот, тупіт, сербохорватське, топати, тупати, та усічений похідник у нашій мові, топ-топ. Крім того, що відомий топати. Запитання, шановне товариство, відкрите. Але все ж, ще одне риторичне формулювання. Праслов'янське топ, знаєте, що означає? Праслов'янське топ означає крокувати і топати, що своєю чергою, звісно, означає рухатися вперед. Отже, тож скільки англійського у цьому топ? Як бачимо, дуже мало, бо думаю, що сягає воно про індоєвропейської спільності. Які ж найвідповідніші синоніми у нашій мові до цього топання ми можемо віднайти? На рівні і прикметників, і на рівні іменників. Найкращий, видатний, провідний, первинний, відмінний, еліта, головний, кришка, голова, точка, наконечник, шапка, стеля, дах, обличчя, поверхня, пік. Уявляєте, скільки способів, щоб висловити це поняття. Але ще надзвичайно важливе, що ми можемо прочитати в чинному українському правописі від 2019 року. Читаю формулювання з правопису 2019 року. Компонент топ із числівниками не поєднують. Тобто топ 10 помилок, топ 5 винахідників, топ 6 найкращих фізиків. Наш правопис чітко каже. Сторінка 45. Український правопис. Видання Харків Фоліо. Повторюю ще раз. Компонент топ із числівниками не поєднаний. Хоч у нашій мові є такі слова, як топ-менеджер і топ-модель. Топ-менеджер – сказати по-іншому провідний менеджер. Топ-модель – сказати по-іншому найкраща модель. Але якщо ви вживаєте оце топ, то з огляду на чинний правопис його вже слід писати разом. Отже, пам'ятаймо наші унікальні слова, відповідники до цього чужого топання. Наші питомі слова-відповідники до цього англо, як ми з'ясували, голландського, а може і праіндоєвропейського топання, такі. Це іменники з кількісним значенням, яких саме, до речі, вживати, коли йдеться про бажання поєднати топ із числівниками. Наприклад, трійко найкращих студентів. Наприклад, пара найкращих переможців. Наприклад, десяток найкращих. Наприклад, дюжина найкращих. Але в жодному випадку не, як нам тут тепер пишуть, топ 10 лексичних помилок української мови. Замість десяток лексичних помилок української мови, топові лайфхаки замість найкращі поради. Отже, шановне панство, топаємо, але в бік до себе, а не в бік до чужого. Слава Україні, героям слава, зустрінемося в наступному проти англізмів.